ходіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, достойні наші брати-семінаристи, другі наші парафіяни цього семінарійного храму, рідні наших семінаристів, гості сьогоднішнього свята. Слава Ісусу Христу! Як ми уважно слухали це Боже Слово, це Євангеліє, яке щойно було перед нами проголошене, ми, мабуть, зауважили, що одне слово постійно повторюється. Я нарахував аж 6 раз упродовж цього невеликого євангельського тексту. І то слово є словом «ходи», «іди». Христос приходить там, де люди працюють, начебто входить в їхнє конкретне, особисте, щоденне, тяжке життя, їхню працю. Христос кличе «іди за мною», вони лишають і йдуть. А потім ми бачимо той образ, коли Христос, покликавши перших своїх апостолів, проходить містами і селами Галилеї, проголошуючи добру новину, лікуючи всяку недугу. Отож, Матей сьогодні нам описує образ Бога, який рухається, який іде, який приходить до людини, який проходить через особисте життя кожної людини. Образ Бога, який проходить і йде разом із своїм народом. Більше того, веде його за собою. Що означає оця тріумфальна, таїнственна, рятуюча, уздоровляюча хода Ісуса Христа? Цей образ, Ісус, який проходить, був у центрі уваги християн ось уже 2000 років. Найперше, Матей, пишучи свої Євангелія до юдеїв, до вихідців із єврейського середовища, мабуть, змальовує щось, що дуже було знане його слухачам. Бо вперше Божий народ побачив Бога, який проходив серед свого народу тоді, коли Господь Бог звільняв, визволяв своїх людей із єгипетської неволі. Це проходження Бога, яке рятує, розкриває горизонти, виводить до нової дійсності, є ніщо інше, як образом Пасхи Господньої. Господь Бог іде і веде за собою свій народ до справжньої свободи, розкриває перед ним нове життя і нове майбутнє. Цікаво, що святі отці, зокрема 4 століття, у тій ході Ісуса Христа, в тому покликанні іти за ним, бачили образ тайни Євхаристії. Цей транзітус доміні означає якийсь особливий наслідок приходу Ісуса Христа. Кожного разу, коли ми здійснюємо божественну літургію, ми створюємо той момент, в нього входимо, коли сам Христос пройде крізь нашу спільноту і перетворить хліб і вино у своє тіло і кров. Отож, плодом такого приходу Христа, оцього транзітус, означає перетворення людини. Прихід Бога до людини і моментом, коли розквітає її душа, коли відкриваються найглибші прагнення, найглибші потреби людського серця, коли начебто демаскуються справжні наміри, які людина ховає у своєму серці. Бог приходить для того, щоб
розквітнула людина. І ось це цвітіння людини у присутності Бога, який до неї прийшов, ми називаємо покликанням. Бо Бог кличе, кличе, щоб виявилися усі ті дари Духа Святого, якими Він нас сповняє. Оцей транзитус доміні, прохід, прихід до нас, Ісуса Христа, зокрема у тайній Євхаристії, є особливим моментом, який не маємо права змарнувати, стратити, пропустити. Цікаво, що про цей прихід до людини дуже особливо говорить святий Августин. Він вживає таку фразу «Тімео Єзу транзуентем». «Страхаюся Христа, який проходить». Чому страхаюся? Чому боюся? Та щоб не втратити, щоб не бути нечутливим, сліпим, глухим до того моменту, коли голос Божий буде кликати саме мене, коли саме мені скаже «Ходи, рухайся, вставай, іди за мною, я переміняю твоє життя, я відкриваю перед тобою нові життєві горизонти і сили». Слухаючи про покликання перших своїх учнів, перших своїх апостолів, ми бачимо якийсь особливий момент покликання, яке Господь Бог звертає до людини. «Іди за мною!» Ці слова дослівно означали у перших віках християнства покликання кожної людини бути християнином. До тої міри, що оці церкви говорили, насправді кожна людина, кожна душа є християнкою. Тому що для кожної людини повнотою її цвітіння є її особиста зустріч із Христом. Але тут Христос покликає тих рибалок до особливого покликання і служіння. Ми би сказали сьогодні, Христос кличе їх до духовного батьківства. Що означає те слово Христове? «Від сьогодні зроблю вас рибалками людей». Ми знаємо, що рибалки захоплюють у сіті рибу для того, щоб її витягнути з води. Але справжня мама і справжній батько вміють захопити свою дитину по-іншому. Не зовнішнім примусом, не якоюсь суворою дисципліною. Кажуть, що надмірно суворі батьки виховують вмілих брехунів. Христос дає особливе покликання своїм учням, тим рибалкам, захоплювати серце людини отою Божою присутністю. Тому то каже апостол Павло, так, учителів маєте багато, але батьків ні. Хоча в нас один є Отець на небі, але каже апостол, я, мої дітонки, щораз то породжую вас у муках, поки Христос не вообразиться у вас. Поки ота повнота Божого образу, об'явлена в Христі Ісусі, у вас не виявиться. Те покликання до духовного батьківства є особливим змістом служіння Христового священника. Думаю, що сьогодні наші отці душпастирі знають, що сучасну людину не можна примусити щось зробити, заставити жити згідно християнської моралі. Ні. А цього й не потрібно. Христос хоче зворушити з середини людське серце. Хоче до нас прийти і сказати «Ходи за мною». Але для нас сьогодні слова святого Августина є дуже важливими. Ми повинні страхатися пропустити той момент. Страхатися, що Христос пройде повз мене і піде далі, а я лишуся сидіти там,
де сидів до цього. Ходи за мною. Це те покликання, яке сьогодні церква звертає до української молоді, яку кличе відкрити у собі своє особисте покликання. Зокрема, ми сьогодні просимо прислухатися до того остраху святого Августина, тих, кого сьогодні Господь Бог кличе до священичого чи монашого життя. Бо так сьогодні українці потребують духовних батьків і духовних матерів, які би помогли нашому народові, якого нищать російські бомби, ракети, дрони кожного дня, розквітнути, визволитися від цього земного фараона, який хоче нас далі тримати у рабстві. Так важливо нам сьогодні почути оцей голос: «Ходи, ходи за мною». Ми сьогодні в Україні святкуємо День Батька. Дозвольте мені привітати усіх татусів, усіх батьків з тим святом. Так важливо, щоб зрілий мужчина відкрив у собі дар батьківства. Щоб мужчина зрозумів, що він не тільки повинен світ здобути для своєї дружини і для своїх дітей, але він повинен захопити серце своєї родини і відкрити його до вічності. Ми добре знаємо, що для нас, дітей, образ нашого тата завжди є іконою нашого Небесного Отця. Як ми маємо доброго, люблячого тата, нам тоді легше зрозуміти, ким є сам Бог для мене. Молімося сьогодні за тих батьків, які виявляють свою батьківську любов до своїх найдорожчих саме тим, що захищають їхнє життя і виборюють майбутнє нашої батьківщини на полі бою. А просімо сьогодні в цій літургії, щоб нашій церкві ніколи не забракло духовних отців. Ми молимося, щоб ця наша семінарія завжди була переповнена, щоб наші семінаристи, які сюди приходять для того, щоб готуватися до священства, найперше відкривали у собі дар духовного батьківства. Щоб потім могли бути справжніми рибалками людей. Господи Ісусе Христе, прийди до нас, пройди крізь нас. Ми знаємо, що зараз ти прийдеш і звершиш тут нашими руками таїнство тіла і крові, таїнство Євхаристії. Це таїнство, якому особливо поклоняємося в тому моменті літургійного року. Господи, будь між нами, щоб розквітнув у тобі український народ. Будь між нами. Проходжайся нашими містами і селами, зціляй наші болі, наші недуги, щоби у твоїй присутності розквітнула Богом бережена українська земля. Амінь. Слава Ісусу Христу!